мотивуючи листівки з дуже класними мультяшними головними героями. Вони вже полюбились українцям і мешканцям нашого міста. Активно продаються, а вилучені кошти йдуть на потреби Збройних сил України. Отож, сьогодні в нашій студії жінка, яка вже зробила дуже багато таких листівок, яка знає, як вони продаються, знає ці всі історії, вона їх розповідає, розповідає нам усім. І ми з задоволенням представляємо вам ось ту художницю. І я вас назвала би ще й художницею-ілюстраторкою і дизайнеркою Олеся Бельдій. Олеся, ми надзвичайно раді, що тепер можемо з вами поспілкуватися наживо і подивитися на ось цих героїв трошки ближче. Це такі двоє класних героїв. Я покажу, як вони зараз виглядають. Ось дивіться. Ну от, наприклад, ось такі вони. Ну це тут багато дуже листівок. Ми зараз про них поговоримо, але спочатку хотілося б дізнатись, чому саме такі герої з'явилися ось так у вашому такому сприйнятті, у вашій фантазії, і ви почали з ними працювати. Ну, скажу сразу, что вот как бы пользуясь случаем, хочу сказать, что Зая Котина, проекту Зая Котина уже год. Они возникли в прошлом году, как раз вот перед Пасхой. Почему их двое? Ну, потому что вдвоем все-таки легче, чем одному. И я желаю, чтобы каждый нашел свою Заю, свою Котю. Вот. Зая хлопчик, а Котя дівчинка. Котя дівчинка. Ну, це не важливо, вообще, как бы, ну, всегда так, да, вот в семье Зая, помой посуду, Котя, отстань. Ну, какие-то такие взаимоотношения. Так. То есть это все подсмотренные из жизни сюжеты были сейчас, которые, ну, были по-своему смешные, имели свою аудиторию, и они меня веселили. Они веселили меня, когда я их рисовала, веселили людей. А вот после вот этих событий в феврале Зая и Котя, конечно, изменили направление, то есть они стали вести свой дневник своих ощущений. Это, то есть каждый день это как что-то у них происходило, что-то они рассказывали, показывали, и потом сначала это было надо мне. Мне было легче, когда я их рисовала. Я честно скажу, я очень много плакала первые дни. И это было вот единственное время суток, когда я их рисовала. Ну, это было единственное время суток, когда я не плакала эти там несколько часов. И я их стала выкладывать в сеть, стала выкладывать это постоянно, и люди стали на них реагировать. Вплоть до того, что если я их не выложила в какой-то день, мне уже стали писать: а как там Зая? Что у тебя? Что там Котя? Что случилось, что ты не выкладываешь Заю Котю? Все нормально. И все эти сюжеты, что-то подсмотренное из новостей, вот про корабль. Вот, когда, до речі, покажемо, да, зараз, покажемо когда все. Вот, вказують, ось вони, Зая і Котя, вказують, куди да, напрямок. Пока, вот, пока сиділи пограничники в плену, были, Зая і Котя вивчили семафорну азбуку і показували кораблям, куди йти. Угу. Вот. Потом було таке, що про гусей, да, вот про птиц. Зая и Котя там выкупили гуску и решили, не будем ее выгодовывать на фуа-гра, мы лучше его будем тренировать. Так, и гуся... у нас теперь, да, тренированный гусак, ось він. Да, покажемо его зараз. Он благополучно служит в специальных гусиных войсках, там они пишут письма, все хорошо у него. Вот так, так вот. С гусаком все, да, добре. Да, потом как бы был как-то вопрос, тоже подняли со знакомыми там в сети в основном. Что вы делаете, когда вы испытываете ненависть? Вот тоже такая была мысль. Вот. И, ну, и одно из ответов было: а мне что-то хочется порвать, пометать. Да? И вот Котя и Заев собрали все, что было. Там дартс, там кукол в воду, все это с соответствующими картинками. И вот они, что называется, рвали и метали. Угу. Так, є у нас, да, і такий, угу, така листівочка. Ну, тобто, дуже багато таких тематичних. І, Олесю, щось дуже радує, що вони настільки приємні, що вони такі от, ну, позитивні дуже герої. Вони з самого, угу, початку були такими. Тобто, да, у них були свої зацікавинки, вони мали свої інтереси, вони чимось займалися, у них таке своє життя. Ну, це, якби, можна сказати, що ваше, можливо, інший бік вашого життя, так? Не, ну чё, да, это не инше, это моя жизнь, жизнь моих знакомых, жизнь моих там каких-то друзей, по сети кто-то там, подруг, то есть если кто-то себя узнал, то спасибо за сюжет.
Вот. Це сюжети, які ви збираєте, так? Ну, так, да, підсматриваю, підслушую з розмов, із... Ну, из мережі також, да, можна мережі, знайти багато з новин, да, некоторые меми, вот вышел цикл мемов, ну, видели, наверное, да, с Леоном Киллером, с Брюсом Уиллисом, и, в общем, Зая и Котя подумали, ну, собственно, что ж мы тогда... Мы ж теж да, мы тоже пошли так, вот к Леону, зараз... вот, пошли к Леону тут... Киллеру вот поучиться, ага, разбирать, собирать вот, как працювати зі зброєю, як, да. Навчають Зою, Заю, Зая і Заю, і Котю подивитися і справді навчитися, як же поводитися зі зброєю. Ми зараз бачимо, тут класні, до речі, такі от образи, і всі цю квітку пам'ятають, і ну, взагалі все. Ось ці підтяжечки, ну, Леон Киллер так і прийшов в цій своїй вот туфлі, все було, все так і було, він прийшов, відповідно. Там, Джеймс Бонд учил их швырять ботинок на скорт, потому что, ну, вы же знаете, что в алтайский бункер просто так не проникнешь. Так, там. Так, так. И решили, что будем по-шпионски швырять как-то этот тапок через весь стол, он тапок будет со взрывчаткой, с ядовитыми. Ну, надо, но все равно надо тренироваться, так же ж не швырнем. И, в общем, Джеймс Бонд им помогал во всем. То есть... Вы знаете, Лесь, справді, коли дивишся на эти все серии цих малюнків, то розумієш, що це дуже професійно все зроблено. Тобто ви, як ілюстраторка, як дизайнерка, пропрацювали усе до найменших дрібниць. Тобто тут розроблені і герої, і їхні рухи, і як вони себе можуть поводити, і характери. Тобто тут вже кожен герой має свою особливість. Ну, вони надзвичайно класні, оці двоє. І Заєць, і Котик, вони насправді дуже-дуже такі милі, вони для всіх знайомі і можуть полюбитися багатьом. Які відгуки вже є, і що люди пишуть, і чекають вони продовження, якого саме продовження, що вони хочуть від Заї і від Коті. Ну, иногда пишут, вот, а чего там Зая и Котя, да, это вот пошли к цыгану. Иногда пишут, что Зая и Котя пусть сделают то-то, вот чего они не пошли туда-то. Потом были просьбы, не отправляй Заю на фронт, пожалуйста, пусть Зая, ну, хорошо, решили, ладно, будет тут волонтерить, а... На фронт пожалели, девчата его не отпустили, его на фронт отпустили волонтерам. Ну хорошо, хоть так, потому что он рвался на фронт, но там трошки у него были проблемы с формой. Ну, форму не мог найти, да. Ага, не пошили ему. Не пошили ему форму, поэтому сказали, ну значит будешь тут вместе. Ну ви знаєте, Лесь, справді, коли дивишся на таких от героїв, вони стають близькими до людей. І люди вже свої, мабуть, якісь проблеми, свої переживання, сумніви, вони також вам передають, і тоді вам хочеться отак от все це малювати. Чи є якісь ваші рекомендації, чи є щось, що от так вас зачепило, що ви вирішили зробити серію саме ту, яка притаманна вам, і там, де відповідає все вашим почуттям? Ну... Зая и Котя відповідають мені. Ну, завжди, вони, так? Завжди, це завжди. Да, це завжди мої герої. Я, звісно, прислушуюсь к рекомендаціям, але все одно пропускаю через себе. Фінальна композиція моя. Фінальна відділка, композиція моя. І я можу чуть-чуть, там, можу какое-то там что-то із текста можу прийняти. А так, ну... Не знаю, смогла бы, если бы кто-то мне диктовал на их. Я б, ну, наверное, мабуть, не смогла. Бачите, мабуть, це все ж така історія, ваша творча, ваша внутрішня така енергія виходить, так? Тобто це не на замовлення, і це все від душі робиться. Да, это не коммерческий проект, поэтому тут я рисую, что я хочу, и так как я вижу, я надеюсь, никого не обидела, и я стараюсь быть корректным. И, ну, опять же, конечно, больше тут позитивного. Было несколько рисунков грустных, и я их потом
убрала, ну, не тиражировала, потому что они были действительно грустные, тяжелые, и их мы не вставляли. Ну, все ж таки герои, які не повинні нести чогось такого сумного дуже, так? Да. Незважаючи на війну, незважаючи на усі ситуації страшні, які відбуваються, все одно це такі герої, мультяшні, вони тим більше такі, от знаєте, як живі якісь такі істоти, хочеться, щоб вони несли позитив і щоб вони нас навпаки піднімали, щоб вони нам давали силу, енергію, щоб вони нас трошки так от згуртовували. Ну, саме такі герої ці повинні бути. Ну, да, щоб вони нравились дітям, мені хочеться, щоб ці відкритки нравились дітям, то, щоб діти їх як-то збирали. Якщо подобається дітям, то теж хорошо. А скільки вже тираж, скільки вже ви намалювали, по-перше, отаких от листівочок, і скільки вже вдалося продати? Ну, всего, всего сюжет, все сюжеты в моем инстаграме, их больше 40, потому что почти каждый день выходит новый. А в тираж пошло меньше гораздо, но самые популярные пошли, самые такие выразительные пошли в тираж. И мы продали, ну, в принципе, где-то уже 5000 мы продали гривен. За Якутия где-то больше 5000 гривен заработали для ЗСУ. Вот. Что-то лично мне, я отсылала, но основное все у нас в волонтерском кафе в одном продается. Тобто можна прийти і придбати, так, Лесю? Да. Ну, тоді люди можуть приходити, дивитися, і ті листівочки, які їм сподобаються, вони можуть купити, гроші потім будуть перераховані. Все перечисляється. Там, для Збройних сил України. Ну, я зараз ще покажу, це вже не військова тематика, така більше для закоханих, це вже до того. Це були, тут ще видно, що Зая, ну, тут розовий, красний, і Котя в розовому платі, от вона теж. Це вони, мабуть, святкували День закоханих. Да, так, День закоханих вони святкували. Котя була ще в рожевому. Зараз Котя вдягла синє платтячко таке, жовта шапочка у неї, все. Це ж вам все треба продумати, який буде костюмчик, як вони будуть дивитися там, наприклад, з повітряної кулі вниз на ті сердечки, як вони будуть їхати на велосипеді. От зараз ми дивимося, це такі теж мотивуючі листівочки, вони там про кохання, а все одно дуже милі, класні. Тут бачимо, що ці двоє просто завжди поруч, вони нерозлучні, не розстаються. Да, такі вони, ну, немножко, може бути, не фітоняші, немножко такі не. Ну, вони дуже цікаві. Я вам скажу, Лесю, ви як дизайнерка дуже добре попрацювали, тому що таких героїв ще ніде ні в кого не було. Да. І тут ще, знаєте, сила, мабуть, мереж в тому, що можна їх розповсюдити по всьому світові. Повезло, да. І можна показати людям з інших країн, взагалі, як вони ставляться до ваших героїв? Чи були вже відгуки? Ну, не, еще иностранцы так, ну, просто отмечают, а вот, ну, надо, наверное, сделать какую-то англоязычную серию. Были у меня там небольшие какие-то попытки сделать англоязычную серию. Может быть, я думаю, что, ну, есть в планах серия, коли Зая и Котя будут дякувать Польшу, Эстонию. Вот они будут всем говорить спасибо. Это еще в планах, но это все будет, да, такая вдячность, так? Да, они сейчас трошки учат язык, хотя бы там какие-то фразы, эти вдячности, и за Якутия будут дякувать усім. Вот это вот вы сейчас держите про рассаду, это, конечно, актуально сейчас, наверное, для всех. Так, мы зараз покажемо, як сонечко припікає, часу на апатію вже немає, Котя каже. То есть был тяжелый такой период, когда у нас у всех было вот слезы и апатия, но тем не менее утирали вот слезы и занимались рассадой, покупали. Але город садити треба. Да, потом-то у меня просто это реальная ситуация, моя подруга, вот она эту рассаду носит с собой, освещает, вот сидит в убежище с фонариком, потому что говорит, ну сколько часов я буду сидеть, а она без фонаря. В общем, это
І ну, це совершенно реальна історія. Це справді, реальна ми зараз історія. Такі да. часи переживаємо. Вони і страшні, і в той же час ми бачимо, що люди знаходять вихід з тої ситуації, яка склалася. Навіть незважаючи на те, що вони у сховищах, вони підігрівають розсаду, вони її освітлюють. І ось тут ми бачимо, що це є валіза. Валізка так? з собою. Тобто це валізка і з розсади. Ну, все, просто... Тому що, говорить, от мені треба сьогодні садити, сьогодні посадочний там якийсь день хороший. Вот она вот с этим всем спускается, сажает, потом с этим выходит. Вот такая вот у нее была. А тут можно еще позаду, мабуть, историю цю прописати, да, чтобы люди знали и розуміли, до чего тут це. Так? Бо якщо ви не розказали, то ніхто б не знав, ну, справді, про розсаду то зрозуміло, але що ця жінка носить із собою, що вона її там відігріває, ту розсаду. Да, щоб не замерзла, вона говорить, а вдруг там что-то случится, я її не виберу, такі-то сортові. Там. Угу, ну, так, а це дивіться, куди. Значить, майстер-клас, як вкрасти танк, так? Да, да, это когда вот это вот цыгане украли танк, у тязая, то есть нарядились и пішли до коучів циганських на майстер-клас. Теж дуже класні такі от герої і малюночки. Бачимо, що тут у них вже такі наряди особливі, да, так, циганські. Да, циганські такі. Дуже гарні, дуже. Лесю, ну і зараз тут... Ага, о, окей, Google, як керувати танком, так, ну і Котя щось своє там шукає, ну а Зая вже дивиться. А Зая вже роздрукував креслення і от це от дивиться. Угу. Ну, потому что танк-то захватили, а что с ним делать? Вот, уже после цыгана. Лесю, а скажите, ось, які найпопулярніші були все ж листівки, які вам особисто найбільше подобаються з усіх серій, які у вас є? Ну, мне все подобается, потому что они мои. Популярны, как про рассаду просили допечатывать тираж. Популярный был вот это вот метание дартс, с вот этим вот дартс. Так, так. Популярное было с направлением корабля. И вот цыганский тоже, вот цыганский мотив был. Ну, вот новые с супергероями еще не знаю, это совсем новые, там с Леоном Киллером. Так, ну це ще будуть. Да, ви будете вот, дізнаватися, як да, вони будуть только продаватися. Вийшла, да, только ну она... і україночка, звичайно, з українським віночком і такий от блакитний, жовтий, і ми все це бачимо, що також дуже я ну, думаю, теж вони, да, теж вони, це от теж вони показували направлення кораблю, тобто от це все було така. Так, ну тут всі оці листівки, які є, вони, окрім ще їхньої такої самої структури, що там є хлопчик, є дівчинка, котик і зайчик, от вони такі от дуже милі, але все ж вони на часі. Да. Вони знають мету, вони знають, куди їм рухатися, знають, що робити далі, тобто вони так підхоплюють найпопулярніші зараз ті теги і все, що зараз відбувається в нашому суспільстві, і йдуть вперед. І що от найбільше мені взагалі сподобалося, це от те, що тут є. Ну, дивіться, ось, ну, так, куди покопаному Котя і Зая женуть ворога геть, так, ось така от листівочка. І, ну, тут взагалі ось ця, мені здається, що вона взагалі повинна бути однією з перших, тому що тут написано «Бережіть себе, бо нам ще перемогу святкувати», так? Ну, тобто, ось такі добрі, милі, класні листівки, які повинні бути, і справді люди можуть мати в себе вдома хоча б одну якусь таку от мотивуючу листівочку, яка пов'язана зараз з нашим часом. Лесю, ну, справді, дякую вам за цих героїв і за те, що ви розробляєте кожного дня. Сподіваюся, що ці листівки ще будуть довго-довго, да, і да. ці герої, їх можна продовжувати безкінечно, теми, на різні да, теми. Теми, кожен день щось нове. Я сподіваюся, будуть мирні теми, як вони будуть відстраювати, за якою поїдуть в Харків відстраювати, поїдуть Чернігів відстраювати, так що я думаю, що все це ще буде впереді. Обов'язково, треба вже щось таке мотивуюче ще розробляти, тому що це теж, от як психологи рекомендують, це нас теж буде поєднувати, і це дає можливість людям відчувати, що буде щось, буде майбутнє, і триматися да. на плаву. Це зараз важливо для кожного з нас. Можливо, будуть ще приєднуватись до вас люди чи дизайнери, інші, ну, які могли би давати і свої это, якісь это ідеї. Це було б добре, бо, тобто, я не против каких-то таких сообществ, я не против каких-то таких групп, сообществ, пожалуйста,
можно мне писать, и мы можем договориться, собраться и что-то придумывать, какие-то свои проекты. Может быть, анимация. Вот просится сейчас анимация, вот, скорее всего, придется мне подучить программы соответствующие. Оживить их. Да, и хочется уже какую-то анимацию, потому что хочется додать им движение. Так, да. Ну, класні будуть. Якби такі ще були мультяшні герої, ми їх бачимо зараз на листівках статично, але вони можуть рухатися. І це взагалі було би супер, щоб це все разом поєднати. І я так сподіваюся, що люди будуть приєднуватись. Зараз дуже багато талановитих українців, які переживають, хвилюються, хочуть щось робити. І роблять багато чого, то, можливо, разом і вийде якась серія мультфільму, наприклад. Це було би дуже добре. Ну, Лесю, вам за ідею, за це все велике-велике, величезне від нас дякую. І так разом будемо йти до перемоги, разом із зайчиком, із котиком, і щоб все було добре. Будемо чекати мирного неба над нашими головами. Дякуємо вам, а ми зустрінемося вже за декілька хвилин.